Пані Марина – мати шестирічного хлопчика. Розповідає, вмикала йому мультфільми, які дивилась у дитинстві. Та сину вони не припали до душі. Ба більше, жінка переконана, деякі з них показували не дуже гарний приклад. Мультики, які дивилася я, то перше, що я згадую, то той мультик «Ну, погоді». Там, де начебто вовк був виставлений як зло якесь, да, а заєць нещасний від нього тікав. Але якщо вже трохи подорослішати і купнути, да, цей мультичок трохи глибше і подивитися, що витворяє той заєць над тим бідним вовком, то це, ну, як на мене, це не дуже гарний приклад дітям, які його дивляться. Психологи зазначають, на відміну від радянських мультфільмів, сучасні мають більш зрозумілу і проговорену мораль. Якщо це справді мультик, який допомагає дитині розвиватися, там все проговорюється. Вчинки героя проговорюються, його емоції проговорюються, його моральні якісь аспекти, його вчинку проговорюються. Радянські мультики це мають. Справді, вони це мають. Але вони йдуть, знаєте, такою прихованою ниточкою. Із цим погоджується і сценарист мультфільмів. Пан Єгор розповідає, зараз робити мультики набагато легше. І за рахунок того часу, в який створювалися радянські мультфільми, вони проходили дуже велику кількість цензури. Дуже велику кількість людей, які мали їх погодити. Звичайно, всі радянські мультфільми намагалися навчити чомусь хорошому дітей, але це все було через призму влади того часу. Зараз же, зазначають фахівці, мультфільми більш різноманітні і направлені на навчання та розвиток. А сучасні мультики, вони дуже різні. І діти справді можуть знайти те, що їм цікаво. І вони можуть по своїм цікавинкам дивитися. І це таке, знаєте, розширення кругозору дитини. Вони можуть мандрувати Україною, вони можуть дивитися якісь історії про ту ж Червону книгу, про тварин. Вони можуть дізнаватися щось про історію. Діти – наше майбутнє. Тому важливо їх навчати правильних речей та намагатись фільтрувати контент, який вони дивляться, наголошує мати Марина. Знаєте, тоді були трошечки інші цінності. І завдяки, тобто там раніше було більш фокус, да, там, на колективне, на якесь загальне, на якесь там спільне, гуртове. Зараз у нас цінності змінилися, у нас людина – це окрема особистість. Валерія Токар, Ілля Кононов, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».